Опомнись. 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 Всім привіт! Готові інтелектуально розважити? З вами Олександр Че і це «Ремонт мізків». Зараз будемо запитувати у чернівчан питання з шкільної програми. Що з цього вийде? Побачимо. Поїхали! Опомнись. Мокра, Суха. суха, І напівмокра. напівмокра, да. Лед, пар и жидкие. Вода, сніг І? і туман. Кипяток, замерзла вода і, звичайно, Гаряча, холодна і все. І тепленько. І тепленька. Ще й такий стан є. Рідкий, твердий і газовий. Лід, газ і вода. Газоподібний, рідкий і твердий. Пара, лід і рідкий стан. Пара, лід і вода. Гаряча і рідина. Газоподібний, вода і льод. Рідкий, газоподібний, кристалічний. Жидкое, твердое, газообразное. Газоподібний, твердий, рідкий. Рідкий, твердий, газоподібний. Опомнись. Хай буде 40. Я думаю, що менше. Наскільки? Ну, не знаю, можливо, до 30-20, десь так. 40. 40. 40? 40. 40. Напевно, 20 пар. До 20 точно. 40. 40. Хай буде 40. Я не знаю. Хотіла сказати 40, але щось тут дуже підкаверка є. 40, 10. Ну, 20 пар, хіба ні? Буде 20, яка різниця? Не знаю. Так посміється, буде нормально. Підозрюю, що не 40. Ну, кросівок точно 40. А ножок 12. 80. 80. 40 ніжок, 40 ручок, все нормально. Опомнись. Бля, ріже жито якесь, я не знаю. Пшена. З мукиру. Ну, а чого він чорний тоді? Помол такий, розумієте. З крупи. Зашмажують сильно. Тому що мука такого кольору. напевно, чорного борошна. З пшениця, з додаванням жита. Рже. З жита. З жита. З жита. Да, з житнім. С ржи. Житнього борошна. І житньої муки. З житньої муки. Опомнись. Церква, вроді, є Кирило-Мефодіївська. Латиницю зробили. Перший алфавіт. Що, перший алфавіт? Створили. Написали абетку, придумали. Писемність вони винайшли, придумали. Люди, які привезли до нас абетку. Письменность и азбука наша, которой мы пользуемся до сих пор. Составители письменности. Створили абетку. Тим, що вони зробили, перші відкрили кирилицю. Ну, не відкрили, а написали її. І тепер ми зараз користуємося кирилицею. Вони создали азбуку, да? Перша азбука. Опомнись. Это, по-моему, сумма данных и разделенных пополам. Пополам. Да, Пополам чого? в 2 раза. Сумму этих чисел поделить на 2. Коли додаєш всі числа, потім ділиш їх на їхню суму. Число, яке посередині між двома іншими. Наприклад, 5 і 7 середньо арифметичне 6. Всі числа сумміровані, розділені на кількість цифр. Сумуються всі цифри, які там дані, вичисляється середнє арифметичне. Це середнє число від всіх сукупності всіх чисел. Просто середнє значення між якимось найбільшою і найменшою цифрою. Там. Якщо додати всі і поділити на кількість цих чисел. Знаю. Коли беруться певна кількість чисел, вони всі між собою додаються і діляться на їхню кількість. Якщо свести всі числа і да, золота середина, і тоді вийде поділити на кількість. Є сума, ми ділимо на цю кількість, яка входить в суму, і це у нас середня арифметична. Це сума всіх доданків поділена на кількість цих доданків. Сума поділена на кількість. Опомнись. Дубаї.
Австралія. Японія? Австралія, напевно. Ісландія. Мадагаскар там чи що. Мадагаскар, може. Мадагаскар. Мадагаскар? Гренландія. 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 Гренландія? Гренландія може? Гренландія. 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 Гренландія, да. Помнись. Флора це природа. Ну чого тоді флора, а не природа названа? Так вийшло. Рослини. Природа. Природа. Квіти, зелень. З рослинами зв'язано щось. Це то, що росте. Ну да. Ну, рослинність різноманітна. Типа рослини. Флора – це рослинність наша. Планети взагалі повністю. Наша, мабуть, природа. Це щось з рослинністю пов'язано. Флора – це рослинний світ. Це ростіння. Рослини, флора. Ростительність. Це світ рослин. Рослинне середовище. Це сукупність усіх рослин. Помнись. Ейнштейну? Ейнштейн. Думаю, це був Архімед. Архімеду. Арістотель. Арістотель. Галілеєч. Ньютону. Ньютон. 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 Да, Ньютон. Ну, вот. Ньютону. Ньютону. Ньютон. Ньютон. Ньютону. Ньютону, і він придумав закон всемірного тяготіння. Помнись. Десь Азія, Австралія, десь в тих краях? Десь ближче до Антарктики, десь там. Оно омиває Росію, кажеться. Там, де синя вода, там синє море. Трошки південніше від Чорного моря. В Азії. В Синьому морі? Море в морі, логічно, да? Да, логічно. Десь між чорним і зеленим. Можливо, Африка. Не знаю. А є взагалі вона? Синього моря немає. Такого нет. Ні, синього немає, напевно. Синього немає. Такого немає. Нема такого моря. Нема? Нема. Точно нет. Помнись. Ну, що-то ізраїльське, мабуть. Це хімічний елемент, що там. Щось похоже на рибу. Риба. Рослина отакий стовбур. Оце від селери. Вона корисна чи ні? Однозначно так. Корінь селера, звичайно. Рослина. Наверно, так. Навіть їстівна. В салат можна. Це овоч якийсь. Це корнеплід. Овоч такий. Овощ? А як він виглядає? Біленький такий з зеленими стебельками. Сельдерей російською. Сельдєєв. Салат такий, можна в нього. Ну, з цибульки, щось такого. Це овощ. Сельдерей. Це овоч такий. Это сельдерей. Это овощ. Помнись. Дупло собі роблять. Ну, квартирку, да? Да. Бо голова пуста. Щоб зробити собі дупло І жити там. і жити там. А як же? Вони затачують ніс. Вибачаюсь. Вони затачують дзьоб. Вони там червачків всіляких виселяють, нехороших. Виселяють. Да, переселяють. Як ці колектори називаються, да? Дятли такі тук-тук-тук, ми вас виселяємо. Вони шукають маленьких жучків-шкіднички, які псують ці самі дерева. Черв'ячків здобувають там. Короїди. Жучков винімають. Вредителі, які уничтожають дерев'я. Щоб з'їсти там цих мух. Дятли роблять дерева і кушають те, що там є. Короїдів добувати. Там комах шукають і хавають їх. Щоб достати їжу, червячків, жучків, щось такого. Лікують, мошкарусику збирають з них. Їдять вони там. Помнись. Закінчи приказку. Баба з возу. Стрінги видно. Дід на віз. Кобилі окей. Кобилі легше. Кобилі легше. Кобилі легше. Коням легше. Кобилі легше. Коням легше. Кобилі легше. А чого такий сміх від цього? Я не очікувала останнього питання такого. Ну, але вірно, молодці. Помнись. І наостанок, як каже мій друг, розумним бути модно. З вами був Олександр Чей, це черговий випуск ремонту мізків. Помнись.